Всім привіт! Ви на каналі «Техніка в мілочах». Сьогодні у нас 17 лютого 2023 року. І ми продовжуємо разом з вами слідкувати за цінами в АТБ на овочі та фрукти. Ось такі ціни на ранок сьогоднішнього дня в АТБ. Можете подивитися. Картопля відбірна за ціною 23 гривні 90 копійок за кілограм. Ось така маленька. Вона не дуже красива, але ціна 6,29 за кілограм. Є картопля на любий смак. Якщо так казати, на любий гаманець. Картопля добірна 59 гривень 90 копійок. Ось така картопля. Мита, перший гатунок, 16,59 за кілограм. Цибуля продовжує дорожчати. Вон та, що в сітках, за кілограм 43,92. Вона розфасована. Є трошки дешевша та, що лежить в корзинах. 42,89 за кілограм. Буряк таки залишається. Один із недорогих овочів. 8,29 за кілограм. Цибуля Марс 45,99 кіло. Перець гострий 14 гривень 40 копійок за 100 грам. Там він лежить, його погано видно. Огірки знов дорожчають. 11,30 за 100 грам. Тобто виходить 113 гривень кілограм. Капуста пекінська 43 гривні 69 копійок. Ось такі ціни на яблуко. Яблуко фасоване. Ціна класна, сразу скажу вам. Можна купляти. Тут трохи мені заважали. Ось такі ціни на яблука. Мандарини, якщо бачите, мандарини різних сортів, ціна 60 гривень, 95 копійок. До речі, самі недорогі мандарини – це в АТБ. Тому якщо йти за мандаринами, купуйте мандарини саме в АТБ. Манго, бачите ціну, ківі, кошику, кокос 27 гривень, гранат 96 гривень, 95 копійок за кілограм. Хурма 15 гривень 100 грам. Хурма дуже сильно виросла в ціні, дуже сильно. Ось такі ціни на яблука. Ще раз. Груша 45 гривень 95 копійок. Ще ківі 67 гривень 95 копійок. Ось мандарини, те, що я їй казав. Сорти різні, а ціна однакова 60 гривень 95 копійок за кілограм. Банан, перший гатунок, 71 гривня 95 копійок за кілограм. Ось такий банан, не дуже він симпатичний. Грейнфрут, перший гатунок, 62 гривні 95 копійок. Помела 99 гривень 95 копійок. Помела теж виросла в ціні. Буквально 2 тижні тому вона стоїла 75 гривень. Яблуко Red Chief 23 гривні 95 копійок. Гроші йдуть. Яблуко не дуже симпатичне, бачите, да? Яблуко зелене 17 гривень 95 копійок. Але воно не тільки зелене, а ще й гниле, як ви бачили. Ось такі ціни. Яблуко 20 гривень. Помідори. Тепличний 84 гривні 89 копійок. Капуста 22,95. Ви все бачите. До речі, дуже був здивований і побачив редіс. 57 гривень 60 копійок за кілограм. Морква. Перший гатунок 29 гривень 95 копійок. Морква мита, морква фасована. Кому що нравиться. Мита 42 гривні 95 копійок. Ну, сфасована морква. 51 гривня 70 копійок. Це трошки дорожче, ніж в сільпо.
Часник 100 гривень з копійками. І капуста. Капуста симпатична. За кілограм 13 гривень 95 копійок. Ось такий сьогодні вийшов огляд. Дякую кожному за підписку, дякую за лайк. Будуть запитання, пишіть коментарі. Далі буде цікавіше. Я планую робити онлайн огляди з магазинів. Всім пока!